У пеклі приготовлене крутий атракціон. Один раз ходив на стендап, травма на все життя. В мене в голові хтось п***дить. Коли це почалося? Як завжди, ми починаємо з невеличкої імпровізації з глядацьким залом. І сьогодні у нас цю функцію розігріву виконує В'ячеслав Ніконоров! Ну, зазвичай ми тут беремо деяку інформацію для того, щоб в імпровізації якось її обіграти, але Свят попросив сьогодні мене зробити це, і тому я трошки перетягнув одіяло на себе. Мало хто знає. Ніхто не знає, що я мрію стати соціальним психологом і вже помилка. Невелике дослідження я маю вступне провести. І це я обрав експеримент Густава Штурбе, тут невеличка кількість питань. Будь ласка, ви багато про себе дізнаєтесь. Наприклад, ви. Вітаю вас. Як вас звати? Женя. Нічого, просто статистика, Женя. І так, Женя, перше питання. Уявімо, що ваше перше слово, Женя, було не мама, не тато, а якесь слово, яке характеризує вас. Що це за слово? Тролейбус. Тому що він з рогами? Супер, тому що він їде. Друге питання. Тут треба продовжити сон. Уявіть ваш найкращий сон. Ви йдете по Майамі, і тут із-за кутка... Чарльз Менсон? Це ваш найкращий сон, я розумію. Цікаво, який тоді найгірший. Чарльз Менсон. І він, а може ми додумаємо, що він каже, що він робить, Чарльз Менсон? Дякую. Дякую, Женя. Стало зрозуміліше. Розкажіть коротку історію, де хтось поряд з вами дебіл. Не, я впевнений, у нас у всіх є історія, де хтось поряд з нами дебіл. У вас немає таких історій. Придивіться до навколишнього середовища, Женя. Добре, наступне питання. Образне. Якщо ви живете в соломеному домі, і ви знали, що біля вас є ліс, а там в лісі голодні вовки. Ваші дії, Женя. Що-що? Покорміть собою? Покорміть вовків. Добре, дякую. І останнє для вас запитання. Дуже філософське. Всі задумайтесь. Зебра каже «трррр», собачка «гав», півень кукаряку. А людина? Ну ви ж людина. Допоможіть мені з Гюстафом Штурбе, що вона каже. Свою підсвідомість відкрийте, давайте, вона нам скаже. А людина каже? Це я кажу, хуйню. Багато статистики, так, з іншими. Ого, ага, всі сховали очі, ніхто не хоче допомагати Густу. Ага, я бачу. Добрий день, вітаю, як вас звати? Марія. Марія, Марія, уявімо, що ваше перше слово було не мама, не тато, а якийсь матюк. Який матюк був би? Курва мать. Курва мать. Курва мать. А є курва отець, як ви думаєте? Курва син, курва мать, курва сім'я. Тут треба продовжити ваш сон. Уявіть ваш кращий сон. Ви йдете по Майамі, а там із-за поворота на вас тигр в трусах жіночих. І він каже... Friendly apart to Ukraine. Friendly apart to Ukraine? Friendly apart to Ukraine. По-перше, як глибоко вона пішла у суть питання. Він розмовляє по-англійськи. По-друге, що каже тигр, він каже простих братів, леопардів. Send leopard to Ukraine. Дякую вам за це. Так, ви живете в соломеному домі. Угу. І ви дізнаєтеся, що поряд вовки і ваші дії. На який? На
На пісочний дім? Це дуже вдало. А що, а вовки не підуть в пісочний дім? Бо вони... І так, зебра каже трр, собака каже гав. Що ви смієте? Звідки ви знаєте, що зараз буде? А півень кукаріку? А людина каже? Обратного сексизму не існує. Дякую. Так, давайте ще з чоловіком поспілкуємося. Ніхто не хоче. Ну добре, поспілкуємося ще з дівчиною. Як вас звуть? Дякую, що ви згодилися на це. Рая. Так, Рая, уявіть, що вам сниться голий карлик. Ваші дії. Ні, серйозно, ні в кого такого не було. Голий карлик, маленький. Я приєднаєтеся до карлика. Я ростом 1.63 метр, майже як карлик. Приєднаєтеся, є такий прийом якийсь карликовський. Штекер. Так, сокращаємо програму, бо в мене буде мікроінсульт зараз. Зебра каже. Зебра каже. Рак каже. Клац, клац. А людина? Йоп твою мать. Так, тут треба продовжити сон. Уявіть ваш кращий сон. Ви сидіте в хрущовці на Борщаговці. А, я там живу! Так, дякую вам. Що додавить? Так, поїхали. Підніміть руку, хто наступний може загадати. Так, давайте, прошу, давайте ви, потім ви наступна, і далі по черзі всі прошу. Однокурену, хорошо, що я дійшла. Свят влаштовує вечірку на честь, накурену вечірку на честь перемоги. Так, де ж його квартира? Цвіточки, шапочка. Ой, мать. О, 666. Цинь-цинь. Господи. Ой, господи, чим вони займаються без мене? Свят! О, тварі! Тварі! Цей час всередині хати. Свят, ні! Будь ласка, кинь ніж! Кинь ніж, Свят, не ти треба! Ти бадьори! Так, я бадьори! Ти бадьори! Я бадьори! Я, дуже, я не бачу я усмішки на твоєму обличчі! Знаєш? Мені весело! Розкажи мені ще анекдот про стоматолога! Я так цього хочу! Я так цього хочу, Свят! Тихо, я розкажу тобі анекдот. Але перед цим, знаєш, звідки в мене ці шрами? Одного разу мій вічим спитав мене, чому я такий сумний. Він взяв ніж і розпоров мені щоки. А я думав, тому що хуй не смачний. І хуй в нього не смачний. О, господи. Ти чув? Хтось стучить в двері, Свят. Свят. Потрібно відкрити. Свят, іди там. Подивись ти. Подивись. Я не можу, в мене окуляри. Білі-бім-бім-бім, телефон Свята дзвонить. Хто там? Свят, від телефону. Ніби телефон дзвонить. Білі-бім-бім-бім-бім. О, чорт, в нього телефон. Чого ж він його не бере? Білі-бім-бім-бім. Алло, добрий день. Це так. Доставка піци. Домофон не працює. Зараз ключі скину. Зараз. В смислі, блядь? Що це нахуй значить? Менше питань, просто під балконом сіти і ловіть гарно, або
Це що, блядь, Форт Боярд чи що? Грав кальмара нахуй, чи що? Я на це не підписувався. Ну і ви до мінус, тому давайте. Все, зараз кидаю. Свят, Свят, це була неправильна трава, Свят! О, господи. Відкрий, там хтось стучить, Свят. На, потримай ніж. Давай. Свят, Свят, ти ж не кури ту траву, що я тобі давав на вечірку, не курив? Станюк, дивись. Резиновий ніж? Весь цей час в тебе був резиновий ніж? Ти петух. Знаєш, як робить петух? Знаю. Доброго вечора, я дядя Женя, найстарший комік Києва. Ви хочете все вирізати, правильно я розумію? Ну, з дядь Женя, звісно, жестковато, Санюк. Ну, блядь, ти, звісно, да. Що нельзя було сказати дядь Жора, блядь, чи хто там, я не знаю, блядь. Олег Винник, блядь. Хорошок. Хто наступний? Щас, подождіть, там ще була... Я намагаюся більш-менш по порядку тих, хто піднімав руку, але ви будете наступна, прошу. Ну так от. Нічого не нагадує? Наступна імпровізація. Королі Крінжу зібрали повний жовтневий, але у Ніконорова зйомки в рекламі Космолоту. Можна ще раз? Давайте. У пеклі приготовлений крутий атракціон. Для тих, хто пропаганду споживає з раціон. Стоп, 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 блядь. Знов нахуй відвалився рог, блядь. Ти, блядь, хуйовий сатана, блядь, щас. Подожди, я кричив. Слухай, та мені вже потрібно... Кстати, тебе, блядь, не смущаєш, що ми, блядь, йобане казино, блядь, люди потім лишаються домов, нахуй. Похуй все, да, це? Я ж сатану граю, він злий, правильно. А, ну да, молодець, блядь. Знімаємо, давай, дубль два, ще разок. Зараз мене... Стоп, стоп! Рог відклеївся. Хай попиздить по телефону ця паскуда. Алло, алло. Слава, це ти? Тоха, це ти? Так, ми скоро починаємо. Ти вже близько чи як? А, я вже їду. Буквально. Ти просто на повідомлення не відповідаєш. Та, може, в тебе щось сталося? Та ні, все в порядку. Може, знову в рекламі граєш? Ні, Жоста, я зав'язався з цією хуйньою. Ти ж просто обіцяв, що точно будеш. Я буду, так. Все, чекаємо тебе, давай. Я зараз докручу. Та, 5 хвилин буквально. Добре, давай. Я готовий. Так, поїхали, включай. У пеклі приготовлений крутий атракціон. Пропаганда спецеває реченьком. Русенький тоу, русенький канал. Наш астрал. Стоп, стоп, стоп. Що це за хуйня? Що так бистро? Що ти в кінці базариш? Ти що, блядь? Я благаю, мені потрібно йти. Куда? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Блядь, алло, я вибачаюся. Ну що, ти бадьорий? Мама, мама дзвонить. Ладно, хай поговори, поговори чуть-чуть, блядь. Ні, я без якоїсь там пасивної агресії. Просто питаю тебе! Де ти? Святику, будь ласка, ти тільки не нервуй. Я ж тебе з гівна виняв. Господи. Якби не я, ти б зараз в якійсь хуйній рекламі грав. Казино. Свят, а так ти граєш шоу серйозному, королі крінжу! Ти гівна винив, ти гівно засунеш. Ти вмієш. В нас гівно через хвилину починається! Ви слухайте, головне, якщо що там музики не буде, імпровізуйте якось. Я буду дуже скоро, я благаю. Я вже в таксі, Святик, я клянуся! Сука, куди ти прёш? Тим часом в жовтневому. Блять, долбойоб лисий, блять. Та ладно тобі, Свят, ну не злись на нього. Щас, ще в нас є, в нас скільки, ще 30 хвилин лишилось, правильно? Так, блять, дзвоніть цьому нахуй. У нас 30 хвилин, якщо ми затягуємо на 30 хвилин, залишилось. Ну да. Так. Блять. Так, дзвоним цьому, блять, Степаницько і брим його нахуй на лиса. Я просто, так. Ну, зазвичай ти просто кажеш, бриєм його нахуй, а після цього ти нічого не кажеш. Так, ні, подожди, давайте так, ти дзвониш Степаницьку, так, я дзвоню барбершопи Ламберджек,
щоб вони пострілили Степаниська. А ти, блядь, наступний, хто дзвонить Ніканорову, понятно? Добре, добре. Тим часом на зйомках космолота. Можна я вже ж піду? Де всі? Чого? Тр-тр! Тр-тр! Алло! Алло, Слава? Так. Привіт, там така хуйня, в общем, Свят дуже злий. Чого це? Ну, він сказав, що треба, щоб ти прийшов. Так, а я прийшов вже? Я в туалеті? Ну... Мене пробка. Ну... В смысле, ну, за сколько був... Спитай в нього, де цей гандон? Спитай в нього! Слав, а де цей гандон? Це він гандон! Ти гандон, ну, це не моя думка особиста, але... А я? Ну, я просто, ну, тут мені просили передати, але, будь ласка, відділяй. Я хочу, щоб ти відділяв мою думку від цієї думки. Тим часом, Сергій Степаничко. Може бути тільки один Сергій Степаничко. Ой, хтось дзвонить. Алло? Алло. Так? Серега, що ти, як діла взагалі? Ти бадьорий? Так. А що ти це зараз робиш? А, нічого. Ти це, приїжджав жовтневий? Я навіть не знаю. Що значить не знаю, блядь, быстрее давай. Скажи, будь ласка. Ти ніколи не казав мені, будь ласка. Блядь, їбучий Степаницько. Може, для Джені позвоним? Чуєш, блядь? Ні, я їду, я їду! Все, я їду. Що, дядя Женя? Залишу труп тут. А в цей час на сйомці реклами «Космолот». Знаєте, що я скажу? Так, ну що, блядь, що не так? Я не буду більше зніматися. По-перше, витащить бутилку із задниці. Неудобно сидіти. По-друге... Ти хочеш вийти із ролі, да? Так! Пак! Якось легше стало. Я не буду зніматися тут, цій хуйні. Я маю зараз робити іншу хуйню. А оце що за хуйня? Це, блядь, твій підпис в контракті, блядь, ти! Так! Ти думаєш, швидше це робиться дуже важко. А там 14 листов, блядь. Будеш дристати потім, блядь, місяць. Надіюсь, копії немає. Є. Yeah. Будь ласка, мені треба на півгодинки до жовтневого. І я зіграю. У пеклі приготовлено. Треба зарядитися там. Ну все одно, стоїм зараз, перестановка. Ми тебе відпустимо, якщо ти продаш нам свою душу. Ви що? Ви хіба не знали, що в мене нема душі? Я ж знімаюсь в космолоті. Що ви говорите? Я же... Бачите? Вон пекло. А там велика сковорідка. І там колись буду жаритися я. Я запрошую вас всіх в свою компанію. Ох, пошкварчимо! Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Алло. Слава. Я затягую як можу. А. Я просто відчуваю, ти якусь хуйню несеш зараз, правильно? Звідки в тебе такі знання мене? Ти сказав, що в туалеті останнього разу. Ми зараз виходимо на сцену, прямо зараз. А тебе все ще нема. І тут наш герой побіг. Мимо нього неслися тролейбуси! Тролейбуси! Тигри! Він... Ось один з них! Рогатий тигр! Він преодолівав скорість світа! Це був Флеш! Його щоки розвівали вітер! О, Господи! Все життя його проносилося мимо нього! Стиг він, ніхто не знає, але він біг, як Форест Гамп. Кінець. Давайте ще одну імпровізацію, переходимо до інших рубрик. Прошу. Дмитро, Балагус на українсько-польському кордоні.
Так, Дмитро Білус, наш стендап-комік з підпільного стендапу, котрого, на жаль, не випустили в Євротур. А чому? Зараз подивимося, я хуєр знаю. Наступна імпровізація. Дмитро Білоус на українсько-польському кордоні. Поїхали! З Придністров'я з'їбався і зараз з'їбусь. Тут хтось є? Фух, да. Так, ви що? Вітаю, я хочу пройти кордон. Так це, блядь, не точка переходу кордону, ти що, йобу дав? Це просто кордон, блядь. Треба через, блядь, це, блядь, як його... Чоп! Я артист. Який ти? Хочете, хрест покажу? В смысле, не поняв, блядь? Ну я серйозно, я клянусь, я артист. Артиста можна? Блядь, що ти показуєш? Покажи, покажи своє іскусство. Ну там це стендап. В смысле, встаєш щось, блядь? Ти цей, блядь? Ти, я поняв, ти цей танцорик, ти, гоу-гоу, це, блядь, стрип-тізи, блядь, да? Ні, почекайте, зараз. Тиха. Це афіша. Ось, це мій Євротур, я стендап-комік, я жарти жартую. Так, Дмитро Білоус, Сергій Черко, Євротур, так. 100% на ЗСУ. Так, може мене в подкасті бачили зі Святом Загайкевичем? Тим часом в голові прикордонника. Тим часом на кордоні. О, я бачу, ви згадали. О, да, це отвратительна хуйня. Один раз ходив на стендап, травма на все життя, блядь. Я зверну, мабуть. Подожди, а ти цей, блядь, другий оцей, сумне їбало, грустний комік, блядь, цей, блядь, молдаван, тюльпанчик, блядь. Тебе цей, песик, да? А де песик, блядь, ти з ким оставив тюльпанчика? Я залишив його з іншими молдаванами. В посольстві. В посольстві? Так, ми тримаємося один за одного, от як, блядь, як спазм, сука, ай. Так, братан, ну, я, звісно, все розумію, я хотів би якось тобі допомогти, але тут не можна переходити кордон. Що ж мені робити? Не знаю, піду якось нормально. Ах ти, сука. Так, стоять, це що за хуйня? Я не знаю, це не зі мною. Тюльпанчик в інстаграмі, він був зовсім інший. Гау нахуй. Залишити мене хотів, піду. Блядь, ти залишив тюльпанчика з... Я зараз твою ногу виїбу, блядь, а ну йди сюди. Ти залишив тюльпанчика з молдаванами, він уже не такий тепер залишив добрий. Залишив мене. Фу! Точно! Що? Фу на нього, залишив мене. Білус, це твоя собака, роби щось нахуй, заїбав. Бачиш, він настільки вахує, що йому навіть похуй, що я розмовляю. Мовчи! Сиди. Сиди. Ні, як собака, ну ти що, блядь. Ці условності, йобані. Ти, я не можу тебе забрати в Євротур. Чому ти не можеш мене забрати в Євротур? Тому що хтось має залишитися в Києві. А хто мене годуватиме? Молдавань. Вони тебе не годували? Вони тебе не годували? Ні. Так і я тебе не годував. Я зараз скажу дуже погану річ. Можливо, не треба? Я вже в голові. Я собака. Молдаван не існує. Ні! Як нахуй сумно. Ти просто продумав собі це. Я... Ну, звісно, існує такі люди, але... Але немає якоїсь конкретної групи молдаван, які прийдуть і нагодують мене. Тим більше, що ти нікого не просив це робити. Будь ласка, можна я перейду? Да. Тільки диви.
дві. Отут є дірочка. Туди залазиш і лізеш. Лізеш. Діма, не треба. Не роби того. Не слухай пса, блядь. Пам'ятаєш, минулого разу так було і вийшло щось погане. Лізеш, потім вилазиш. Там дохуя снігу і румунські прикордонники. Вони тебе знайдуть. Ти зразу не кажи, як тебе звуть. Хай самі думають, Дмитро, ти білоус чи не білоус. А потім, як будеш життя жить, головне слово тримай. Фас! Тихо, блядь. Блядь. Самотній хлопчик, напівмертва собака, що може навчити нас цієї історії. Інколи кохання перемагає смерть. Стинюк, не зайобуй, блядь. Це просто цікаво. Любов! Я помираю. Любов! Геніальні. Відповіді. Питай, що хочеш. Угу. Прошу. Як запросити Олександра Качуру на побачення? Ти хочеш запросити на побачення Качуру? Тоді тобі потрібно мати м'ясо. І палку. Наступне запитання. Прошу. Що перше, курка чи яйце? Омлет. Спочатку був він. А потім пальці Качури. Наступне питання, прошу. Чому варто сходити на Люксембург? Враження від Люксембургу. Люксембурні. Наступне питання. Прошу. Який буде наступний стендап свята Загайкевича? Кукурудза. І діти. Початок. Нормально. Так, ми рухаємося далі. Наступна наша рубрика називається «Мюзикл». Все, як і було до цього, але просто в будь-який момент наш звукар Ілюха, дайте йому шуму! Він включає якусь музику, під котру починають актори співати. Все, і танцювати, коротше, все як в справжньому мюзиклі. Тому давайте перша тема для мюзиклу. Підніміть руку, хто може загадати ситуацію. І так, давайте вас ви ще не раз не загадую, а потім ви, прошу. Раніше зранку прокинувся і забув свій домову, а треба збиратися на роботу. І так, українчик. А це маленький карлик-українець? Ну так, це карабік, а є українчик. Українчик прокинувся зранку, забув рідну мову, а треба збиратися на роботу. Мишко, любий, то вже соловики співають. Іди, борщика, покушай, бабця тобі наварила. Не могу, бабушка. Добре, зараз ружьё.
Ой, ой, люли-люли, не надо, пожалуйста. Не надо? А что так это? Господом молю, бабушка. Ой, дурно мне, дурно. А чую, что дурно, зараз буде краще. Ты ж на роботу маєш виходить. Бабуля, що там за хуйня? Уже і дід встав, блядь. Тихо. А тут привітайся з дідулею. Аллилуйя, дед. В смысле нахуй? Забув рідну мову? Как сам, чё там? Братка, как дела? Нахуй ружьё, давай его придушим. Бабушка, блядь. Дедушка, помогите, я не могу вспомнить ни одного слова. Зараз что? Вспомнишь под пытками все. Нет, нет, пожалуйста, бабушка, не применяй насилие. Попробуй отнестись с пониманием к этому. Помнишь, к нам приходил... Нет, бабушка, помнишь, психолог к нам приходил, ага. Помогал. Я тебя прошу, кохана, пожалуйста, мене помоги ключі. Мне. Нахуй ты вибиваєш оце? Кохана, ми вбиваємо внучачки. Стоп! Що сталося? Що сталося? Коли приходить Спартак. Час розбиратися. Це по-перше, я хочу сказати, що ви тільки що вилікували свої спини. Це круто. І це я зробив. По-друге, я допоможу вам в цій ситуації. У мене було все, але потім було розслідування, хай му грець. Мене всього позбавили, але тепер я хочу повернутися. Хоча я нахуй нікому не потрібен, але тим не менш, я хочу повернутися і стати героєм! Нормально. Тільки справжній герой ідеї повертається. Ребята, братці, я прошу вас, помогите мені. Я хочу вспомнити родную мову свою. На цей українчик прокинувся, блядь, щось хуйня якась з ним. Да, мені на роботу нужна, я опаздываю на роботу вже. Я не могу, я работаю в изданні української літератури. Це пизда, звісно. Мені нужно, я ні слова не вспомню. Мені треба з ним поговорити 2 хвилини. Дайте мені 2 хвилини. Добре, якщо що, ружьо де? Вон там, от у нас ружьо. Мене. Так, ідемо. Якщо що, хлопчико, я тобі допоможу. Ти чуєш мене? Це хто? Це Спартак? Субота. Спартак, так заходь до нього, хулі ти очкуєш. Він не кусається. Не кусається. Подождіть, а яким хуєм у нас Спартак? У нас же був другой, а Карпачов же був до цього. Тим часом в кімнаті українчика. Нікому, блять, не кажи, що був Карпачов. Тобі зрозуміло, нахуй? Хорошо. Хорошо, помоги. Я не для того відсмоктував у нього, щоб зараз ти це... Хорошо, хорошо, Спартак, я... Ладно, я только... Я сделаю все, что ты скажешь, только, пожалуйста, убери мне эту речь, верни мне мою украинскую. Я не могу, мне нужно на работу, я опаздываю на работу. Пожалуйста, верни, я тебя очень прошу, Спартак. Добре, добре, добре. С чего все почалося? А, значит, сейчас попытаюсь вспомнить. Так, почекай, так, я засеку годину, ты 1000 гривен ще дашь мне. Да, да. Значит, дело было так. Я проснулся, вокруг темно. Я посмотрел направо, посмотрел налево и почувствовал, что везде все хуево. Я забыл родной свой язык, я не знаю, что мне говорить и кык. С рифмой беда и сознанием тоже, я не знаю, что. С каждым годом вроде все моложе, мы живем в Карпатах возле целебного родника. Но не могу нихуя сделать пока! Вот такая хуйня. Я просто, я не могу даже с односельчанами поговорить, они меня выебут. Так вон и до сего так рубило, чи не? Все ты знаешь, Спартак, ничего от тебя не скрыть. Спробуй. Згадати момент в дитинстві. Так, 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 в детстве, в детстве. В детстве ко мне приходила ведьма и сказала, да, что... Да, це воно, да, кажи, кажи. Она сказала, однажды ты забудешь свою родную речь и не сможешь больше ни с кем общаться, все будут ненавидеть тебя, и ты не сможешь найти работу, потому что после того, как Украина победит, весь мир, весь русский мир будет говорить на украинском. А ти будеш один, єдиний ізгой. Я знаю. Це прокляття Ірини Фаріон.
Іменно так її і звали, эту сучку. Тобі треба піти до неї. Я скажу твоїм батькам, що це в рамках терапії. Но она уже 10 лет как живет где-то глубоко в лесу, я не найду ее. Потому что все белки, они тоже говорят на украинском, они выебут меня в уши. Тим часом в кімнаті баба і діди. А що ти, блядь, бабко, ти за борщ приготувала такий странний? А що, це з вярою. Так. Я то думаю, чого в мене це встав вопрос? Так. Ну що, як тобі наш колобок? Я спекла колобок для діда, тому що раніше він його заводив. Я так хочу сексу, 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 що я спекла коробок, коли він втече від нас, ми залишимось вдвох. Що таке? Спорток! О! Так. Стояк! Я поговорив. Я допоможу з цим так. Вся кров відійшла від серця, зараз вмру, блядь. О, господи. Робіть щось срочно. Можна. Будь ласка, я продовжу, все нормально. Бабко, блядь. По маму цьому колобку, блядь. Я поговорив з вашим сином. Що, давай продовжай. Я поговорив з ним. Ну, кажи вже. Нічого, що в мене лицо таке бордове, це так задумано. Прокляття. Прокляття. Іринофаріон. Ну, да, продовжуй. Ти теж, да. Йому треба піти в ліс. Відпустіть його в ліс. На пошуки Ірини Фаріон. Хтось з нас має. Розкажи, бабуля, що ми відпускаємо його в ліс. Я відпущу його в ліс, чому би ні? Я ненавидала внучка ціле життя. Він там помре, його з'їсть собака. Може, дінго-дінго, це латирея. І може там його дістане його кінець. Кінець. Стоп! У мене одна ні. Мене вигнали з шоу Трикса. Шоу це? А, понятно. Вас також звідкись вигнали? Да. Вибачте. Всі із Огої. В якомусь сенсі. Короче, ми відпускаємо її. Відпускаєте? Так. Да. Де колобок? Що він сібався? І вона дядушки ушов. Тим часом в кімнаті онука. Очень маленький дом. Приходиться чередуватися по кімнатам. Я домовився з вашими дідусами бабусами. Я видел, да. Слава Богу, спасибо тебе, Спартак. Я... Сука, лямка, блядь. Не влазит, помоги надеть лямку, детский рюкзак, я меня бабушка... Добре, я тобі зараз допоможу. Бабушка не любит меня, помоги мне надеть. Коли це почалось? Только что, руку не могу просунуть. Помоги. Згадай момент в дитинстві. Це відроботана схема, я тобі кажу. Так, ти ж уже спрашивал меня это, Спартак, чё за хуйня? Я по одній схемі працюю. Спартак, ну это же не дело. Ведь ну, мы же все с тобой решили вроде. Сейчас пиздую к этой, к старухе Фарион, и она меня расколдует. У меня просто диплома нема. Да похуй, у нас тут ни у кого диплома нет. Все в порядке. Тем более, я на русском говорю, мне больше никто особо помогать здесь не будет. Помоги мне лямку надеть, блядь. Дякую тебе. Чё я перед тобой, как тиранозавр ебаный стою, а? Чё это, блядь, я по-твоему? Дякую тобі, що не засуджуєш мене, Арестович. Так. Все нормально. Давай п'ять. Маленький рюкзак. Я тебе з самого початку дивився. Да, хорошо. Тобі треба допомога моя? Да, возьми... Пойдем вместе в лес. Будем за руку йти, так не так страшно буде. Добре. Тим часом в ізбі Ірини Фаріон. Буль-буль-буль.
Буль-буль-буль. Варю своє фаріонське їдло. Зараз заспіваю про це пісню. Я Ірина Фаріон, я зараз варю бульйон, я додаю туди одеколон і ще оцей магічний кулон. Я варію, Фаріон. Вони, коли я йдуть по вулиці, вони кажуть, це он? Ні, це Ірина Фаріон. Ну все. Бульйончик готовий. Алло? Ти що, сучка стара, вирішила дорогу мені, Євгену Клопотенку, перейти? Женя, що за хуйня? Щоб ти знала, в мене тут є один хлопчик. Питав мене, чи не знаю я, як я прийти до тебе в ліс. То я йому скажу. Все, давай, пока, чекай гостей. Ох, ти Клопотенка, йобу дав, звісно. Пані Ірина, до вас хтось іде. Не кажи нічого. Тихо, Медведчук, успокойся. Після того, як я тебе пригріла, ти дуже хороший рабік. Так, що? Де твоя прелість? Що це? Кормік. Медведчукський кормік наше. Хто йде? Хто странник? Алло? І я ще в тебе поради хотів спитати. От ти це Медведчуку даєш корм. Це що, сушена пизда цієї, як її, блядь? Да, це сушена пизда Марченко. Все. Моя Люба! Так, Медведчук. Там ідуть два дурака! Що робити? Медведчук, ти просто спрячься і не подавай вийду, блядь. Я пообщаюсь зараз і все нормально буде. Спрячись уж у шафу! Куда? У шафу! Давай! Тільки не дрочи там, пожалуйста! Ірина! Открывай, старая ведьма! Відкривай! Чо наделала со мной? Заходьте! Заходь. Що надо? Ну-ка. Помніш мене? Старая ти хуйня. Тебе прийде пизда. Такая, скажу тебе я. Я возьму твой нос, засуну в пылесос. Потом включу режим, в пизду тебе отжим. Хорош! Вот так вот. Верни мне мою мову, ты вонючая... Я даже ругаться нормально не умею. Ты вонючая скотина краба. Верни мне мой язык. Да! Да! Я підпёзды. Це что ты за російськомовна хуйня? Прикольно, раньше тебе Янович подпёздывал. Что ты за російськомовна хуйня? За Яновича не пизды. Ладно, хорошо, не буду. Кто ты, хлопчик? Чё ты, блядь, размовляешь сегодня собачью? Ты шо, ёбу дал? Ты раньше приходила. Я Спартак Субота. Да, это Арестович. Она вообще у меня спрашивала. Завал ебал. Ого, нихуя себе. Да, доминатор я, прямо. Я да. Сам шутил. Нихуя себе. Ладно, давай. Все нормально у вас? Ми зблизились, поки йшли по лісу. Може, да. Давайте, хлопці, знаєте. Що ми оце стоїмо, так розмовляємо? Гостинна господарка, заходьте, сідайте, поїмо бульйон. Ти, це саме, зуби не заговаривай мені, ведьма, верни мені мою мову. Помніш, як в дитинстві ти приходила ко мені і сказала, що однажды я потеряю свою річ і буду говорити на какой-то... Давай, Спартак, читай ти! Бля, кожного разу мені вивозити! Я вже заїбався тут тусити! Я просто не знаю, як це все продовжити! Я кожен день їбашу! Я Спартак Субота! Я взагалі мрів бути євреєм і ніхуя не робити! Моя Субота! Я Субота! Я
суббота, а не грек. Спартак. Не розстраюсь, не розстраюся, суббота. Така в тебе робота. Спартак, суббота. О, блядь. Кто это? Медведчук, ты какого хуя вылез? Не думав побачити тебе тут. Спартак, суббота, в мене до тебе одне питання. Какого хера Медведчук говорит на украинском, а я на русском? Что за хуйня? Верни мне мою речь, ведьма! Я нихуя не брала. Ці руки нічого не брали. Хлопці, а у вас що за двіжуха між собою? О, да ні, ладно. Ти що, не помніш, після победи всіх русських заставили спарюватися тільки пальцями? Арестович, ти знову якусь хуйню пиздиш. У мене останнє питання до тебе. Спартак! Ти Спартак, субота! Як давно це почалось? А можна сумно? Дитячий спогад, он як зараз бачу його. Дитячий спогад, мене зґвалтував Янович. Все. О, це піздець сумно, звісно. Так, здається... Давайте ще його. Подожди. Давайте... Хочеш ще якийсь спогад розказати? Слушай, Спартак, мені кажется, ми забыли главную цель, почему мы сюда приходили. Верни так. Мне... Ти же хотів мені помочь. Точно. Хлопчик, я згадав тебе. Ти... Ірино правильно не згадав, а згадала. Ви мали це знати. Ну, треба вас виправити. Ти шо, блядь? Воу, Медведчук, ти зробиш щось? А, я люблю дивитися. Стоп, секунду. Зарахуйну тебе пополам. Останнє бажання. Яке? Поверни час. Куди? Туди, де в мене все було добре. Коли мене гвалтував Янович. Так. Не слушай його, Фаріон. Верни мені мову, а этого шли нахуй. Він какой-то стрёмний. Так а ти, ебать, не тупи. Якщо назад повернем час, ти теж повернешся в той момент, коли... Да, но потом пройдет Украине... какое-то время, и я снова начну говорить на русском, и ничего не исправим. Нужно смотреть в будущее. А у вас такие гарные маникюры, Рино? Ребята, да как вы не понимаете? О, я никогда не бачив такой гарный маникюр. Фарион, да он заговаривает... Мастерство манипуляций! Не верю. Смотри мне в глаза, Фарион! Какие тебе руки! Смотри мне в глаза! Смотри, а як ти гарно співаєш? О, Боже, що я маю обрати? Не слухай я його! Я не знаю! Вибирай я будущее! Обираю майбутнє! Вибирай правду, Фаріон! Чи минуле, хуя знає! Медведчук, підскажи якусь хуйню! Медведчук завжди каже хуйню, але зараз в нього закінчили слова. Тому що треба співати ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла. Ладно. Ла-ла-ла. Я зроблю всю хуйню. Треба вам просто поїсти мій бульйончик. До речі, це можна було зробити хвилин 40 назад. І він рішає всю хуйню, да. Я його заїхав. Подожди, остав його чуть-чуть. Нам на всіх хватить, да, ти да, чого? Остав його, Спартак, ти що, йобу дав? Спартак, успокойся. Йобнутий. Я повернувся в той час, коли в мене було все. У п'ятницю? О Боже, час повертається назад! Мене нудить! Янович, в мене ідея. Яка? Подкаст. Подкаст? Точно, Спартак! Це чудова ідея! Ми зробимо подкаст. Ти ж такий освічений психолог! О, в мене багато дипломів! Я обожнюю тебе, Спартак! Ти будеш мій психолог і стоматолог! Я хочу дивитися тобі в очі кожного дня! Але давай цього разу дещо змінимо. Що? Купи мені диплом. Ну, як скажеш, любий.
Тебе це не дивує? Мене дивує лише одне. Чому ми з тобою стоїмо в Карпатах, коли ми повинні покорять города та своєю хуйньою залівать людям в уші і тік-ток займать. Ну а спочатку давай я тебе виїбу. Є одні гори. В мене в голові хтось пиздить. Коли це почалося? Коли це почалося? А в цей час десь в одному кабінеті психолога. Я психолог Максимус Четвер. Що у вас сталося? Проблема така. Спочатку я ушов від бабушки і від дядушки, бо мене там їбали в рот. Я думав піти посидіти на ліце у ліси. Ну, думаю, це передчасно. Проблема у відношеннях з батьками. Ну що, покатився я по наклонній, виходить. Да, такий ніхуйовий заміс вийшов. Ну все, пішли титри. О, Стівен Спілберг. Я, колобок, прийшов сюди, щоб показати свої колобочі ум. Я вас всіх роз'їбу, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ось ти, заєць, я тебе намотаю на кулак. А ти, медведь, я тебе виколю глаза просто так. А ти, вов, ти не знаєш ні в чому толк. Ти ліса, тебе в жопу укусила оса. Я, колобок. Я хліба, пушистий бог. Хлебобулочний урод! Хлебобулочний урод! Хлебобулочний урод! Хлебобулочний урод! Стоба, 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 стоба! Так що, блядь? Хтось поняв, якого хуя Біловуса не випустили? Чи ні? Ні! Він вирішив залишитися. Я чого? Ну як вирішив? Там з собакою якась хуйня була. Ні, я чув, що він з собою увіз у портфелі карлика з тигром. Хотів перевезти через границю. Ого. А навіщо йому карлік? Навіщо йому тигр? А навіщо йому Євротур? Ну як навіщо? Щоб показати, чим живуть українці. І зібрати донати на ЗСУ. Звісно. Ми звертаємось до вас, посольство Європи. Будь ласка, пустіть. Я на відео це записую. Окей. Добре. Я записав. Хорош. Скинуть вам. Не треба. Да, давай в наш чат дідів, блядь. Ви що, забули? Це ж майбутнє. Чат давно вже ось тут, в голові. Ні, це Альцгеймер. У мене така сама хуйня. Від Ілона Маска. Я пам'ятаю, якось пішов до психолога, а він мені якусь хуйню казав. Каже, а ти коли пішов? В суботу? В суботу. Каже, собачка, каже, гав. Зєбра, каже, прррр. А півень, каже, кукарі. А півень, каже, з вас 1000 гривень за сеанс, блядь.
А я оце ще не можу поняти. Що було раніше? Яйце чи Чарльз Менсон? Де він вообще нахуй дівся? Де Чарльз Менсон? В тюрмі? Вимагаю зібрати петицію на ім'я президента України з вимогою сказати, де Чарльз Менсон? Добре, це я, Чарльз Менсон! А, суки, не очікували такого! Твою мать! Завжди хотів померти! Чарлі, де твоя м'яка? Закрили їбальники! Я маю зробити це швидко, в мене ще тролейбус. Чарлі! Пішов нахуй, я вмираю від старості! Переріж мені горлянку, Чарлі! Ні, ти цього хочеш, вмирай від старості! Сука! Чарлі! Це правда, що у тебе десь шоколадна фабрика! Покажи мені її! Покажи! Я пизди на Порошенка. А я все своє життя просто грав Спартака Суботу. А я Афіна Четвер. Це було імпровізійне шоу «Королі Крінжу». Дайте оплески нашому звукарю Ілюхі. Ууу!